Вітаю вас! З вами магазин «Автозвук.UA». Сьогодні ми розглянемо автомобільну універсальну магнітолу розміром 1 дін, модель Phantom FP353. Поставляється магнітола в фірмовій упаковці. Всередині у нас дроти підключення живлення та акустики з стандартним роз'ємом ISO. Інструкція з гарантійним талоном. І також сама магнітола. В даній магнітолі панель не з'ємна. По глибині невеличка дана магнітола, тому як відсутній SD-привід. На передній панелі у нас кнопки управління, дисплей, два USB роз'єми, один для щитування інформації, інший для підзарядки мобільних пристроїв. Також є microSD, слот під microSD-карти. Мікрофон, тому як в даній магнітолі є режим Bluetooth, і також роз'єм AUX. Магнітола поставляється разом з шахтою. Роз'єми по роз'ємам FM, роз'єм, дві пари RCA, або також їх називають тюльпани, і роз'єми для підключення акустики і живлення. Також є запобіжник на 10 ампер. Магнітолу зараз під'єднаємо на 12 вольт і пройдемось по її функціоналу. Вмикаємо магнітолу. В даній магнітолі підсвітка змінна, можна виставити на будь-який смак. В даній магнітолі використовується режим Bluetooth, режим радіо, режим щитування з SD-карти, microSD-карти з USB і також з роз'єму AUX. В режимі Bluetooth можна використовувати магнітолу як гучний зв'язок і також прослуховувати файли з самого телефону. По налаштуванню. Абсолютно стандартні налаштування, низькі-високі частоти, баланс, фейдер, лоуд, підсилення об'єму звуку також вмикається і також є запрограмовані еквалайзери. При купівлі на дану магнітолу обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість. Ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті автозвук.ua.